За моєю спиною Чортківська районна лікарня. 30 січня сюди доставили 76-річного чортківчанина, розповів головний лікар цього закладу Роман Чортківський. Привезли сюди, як без Харченка, на базі лікарні утворені пункти обігріву. Привезли його, ясно, що він в болоті був весь. Ми його помістили в ту кімнату. В направленні, яке написала швидка, було написано Когут, прізвище, і що він проживає в Чорткові, десь по вулиці Бердо. Черговий лікар його оглянув. Значить, скарг в нього на болі якісь не було. Роман Чортківський каже, о 3-й ночі 1 лютого чоловік помер. Обласний патанатом Москальчук Євген Юхимович і приїхав сюди і провів патоанатомічний розтин. Значить, кінцевого ще заключення немає поки що, бо він під час розтину взяв на дослідження матеріали там різних органів і так далі. Але попередньо, з його слів, значить, немає ніякого інфаркту там. Там є вікові зміни у серці, значить, і є пневмонія. Фельдшер Чортківської лікарні Володимир Сович показав, де знайшли чоловіка. Тут він лежав. Ми його звідси забирали. Спілкувався, він був при свідомості повністю, він спілкувався з нами. Він назвав прізвище, ім'я по батькові, де він проживає. Але ми порахували, що те, як він сказав, що він з вчорашнього дня, ніби як це ми 30-го були на виклику, десь приблизно біля 11-ї години дня, а сказали, що це він сказав, що це сталося десь біля 10-ї години 29-го числа, що він відійшов по нужді і впав. Тут бачите, як самі місце глухе і мало хто ходить. Це дякувати Богу, що людина проходила, гуляла і почула, що він кликав на допомогу, звідси якраз ми його забирали. Ну, він був при свідомості, він спілкувався, тільки то, що єдине, що було загальне переохолодження. І ми йому виставили діагноз і його доставили в приймальний відділ. Слідчі Чортківського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження щодо смерті чоловіка. Про це сьогодні розповіла слідча обласної нацполіції Інна Вівчар. За її словами, рідні загиблого кажуть, чоловік помер через неналежне виконання професійних обов'язків медиків Чортківської лікарні. На даний момент проводиться досудове розслідування, зокрема з метою встановлення факту відмови у наданні медичної допомоги і також факту неналежного надання медичної допомоги. Будуть перевірятися відомості, які надані були потерпілою стороною, так і відомості, які надаються медичним закладам. На сьогоднішній день будуть витребовані графіки чергування, оскільки все ж таки за даними встановлено, що 30-го числа людина була доставлена каретою медичної швидкої допомоги у приймальне відділення, відповідно, і відповідальність за неї будуть нести від того моменту чергові лікарі відділення приймального. А у подальшому, якщо людина було обстежено та госпіталізовано, їй призначено лікуючого лікаря, який також буде за результатами проведення судового розслідування приймати по ньому рішення щодо неналежного чи невчасного надання медичної допомоги. Племінниця померлого Лоріта Бобак каже, сьогодні поховали Віктора Старцева. На своїй сторінці у Фейсбук вона написала, що її дядькові 27 годин не надавали допомоги. Нам повідомили, які люди там, не знаю, якими шляхами вияснили, де працювала його дочка, хтось там, чи він комусь сказав, де дочка працювала, і так вийшли на нас. Нам сказали, що він вже в реанімації. Ми приїхали, а він сидів в коридорі просто як неживий, розумієте? Сидів в коридорчику санпропускника, не там в коридорі, а тут в тому такому загальному коридорчику першому, як заходити, санпропускник спертий на батарею, весь грязний. Я щемила крик, то мені ще ці медсестри сказали, ви що до нас кричите, він тут сидить ще з вчорашньої зміни. А інша з криками кричала, пильнуйте свого алкоголіка батька. Діана Ярошенко, Анастасія Чачко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.